Михайлика Данилича пробиває. Три-два. Пункує по парку. Даніля, хватить далі! Виграна Загробський. Насада, сад. На Тарасова проходить. Тарасов! М'ясіці! Ну зараз дев'ятку. Рост. Чисто зіграна Загробський. Насада, сад. На Тарасова проходить. Не вистачає, безперечно, Романа Пашаєва. В минулому турі він ще й дубль, пам'ятаємо, оформив. І тоді бездоганна гра. Голкіпера Нікоса стала за порукою успіху. А тут у нас 3-0. Не вистачає, безперечно, Романа Пашаєва. В минулому турі він ще й дубль, пам'ятаємо, оформив. І тоді бездоганна гра. Кука кидає вперед, приймання, Юрков, боротьба, Юрков, м'ясіці, 6-3, Роман Юрков. Макуха кидає вперед, приймання. Замкнути. Цей простріл, ну у нас 14-й зіграно. І рахунок стає 3-0. Замкнути цей простріл, ну у нас 14-й зіграно. Науменко приймає, зараз момент, м'ясіці, 3-1. Сосой на Науменко, Науменко. Момент, м'ясіці, Вадим Шерех, 1-5. Сомко біля м'яча, пробиває і зрівняє рахунок, 1-1. Сомко